Так, ми ще трішки потерли чесночку і підсолили. Треба використовувати цілий рік, тому що... Буня, ти засмагаєш, так, Івусика? А, але гарно на сонечко. Івусика! Ви файно собі тут загоряли, сонечко, маєте лежаки. Ми це полягали. Ну, класно. Колись я прийду так, щоб ноги загоріли. Трошки присмагу зробимо. Дуже гарно. Ой, дивись. Баба кулька дує тобі. Мама, іди. Розпай таку рубаху клетку. Любу нитку візьму. Ага. Досить, мам, бо трісно. Ще мало. Спроба номер три. Рома так загоріла на очі, червона. Єлоу, правильно. Єлоу. Твій улюблений колір, напевно, Єва Єлоу. На ринку сьогодні з мамою купили таку красу, квіти, травичка зелена, дрібненька, дуже-дуже ніжна, гарно виглядає, і такі горщики. І зараз я буду висаджувати композиції, буду робити мікс, надіюсь, вони приймуться і будуть гарно цвісти. Краса в мене вийшла в результаті, мені дуже подобається, надіюся, всі квіточки приймаються і будуть гарно квітнути у нас на балконі. Що, Євуня таке смачненьке гамає? Айскрім! Айскрім? Смакота! Смакота! Мороз. Айскрім. Може, нарешті сьогодні випаде дощик, вже так збирається пару днів, хмариться. Але нічого не падає. Можливо, вже сьогодні наш город полиє дощик. Дощик як робить? Кап-кап. Якщо хмарка ронить сльози, то йдуть дощі і... Грози! Прийшли на стадіон. Травичка так посохла, пожовкла, нема дощику. Де ми будемо бігати по травичці? Ми сьогодні повернулися дочкою з нової роботи. І ось такі вишеньки робили. Я все зберігаю в окремому альбомі. На згадку. Сьогодні хочу поділитися з вами дуже смачненьким рецептом пиріжків. Начинка зелень та варені яйця. Тісто дуже-дуже смачненьке, м'ягесеньке, просто повітряне. Для початку готуємо дріжджове тісто, для якого беремо 300 мл теплого молока. Додаємо 7 грам сухих дріжджів. Одну столову ложку цукру. Одну чайну ложку солі, одне яйце, і все гарно перемішуємо вінчиком.
Тепер всипаємо 550 грам борошна. Додаємо 40 грам м'якого вершкового масла. І замішуємо тісто. Таке м'ягеньке тісто получається в результаті. Можете трішки липнути до рук. І тепер додаємо 2 чайні ложки яблучного оцту. І ще раз все гарно вимішуємо. Тепер тісто накриваємо рушничком і відправляємо в тепле місце підходити на 1 годину. Для приготування начинки нам необхідно взяти 5 варених яєць, гарний пучок зеленої цибульки та кропу, 40 грам вершкового масла, сіль, перець за смаком. Приступаємо до формування пиріжків. Ось таке, воно дуже м'ягесеньке, еластичне. З цієї кількості тіста у нас має вийти приблизно 12 пиріжків. Наші пиріжки готові, ось така смакота. Зараз я покажу, як вони виглядають всередині. Дуже м'ягесенькі, багато начинки, обов'язково спробуйте. Вони надзвичайно смачні. Я тобі дуже сподобався пиріжечок, так? Але це смакота... Їхала до Красної? Де? Заходимо, Івонь. Скоренько! Даєш? Ходи. П'ять квіточок? Але красиві квіточки. Але пахнуть. Порахуй, скільки є. Порахуй. Сикс. Баба порахує. А я йшла по І ось я далі не мені. Ой, ваша трянда вже розквітла. Ми приїхали в село. Сьогодні будемо тут ночувати. Завтра наші йдуть на весілля. Я буду робити зачіски, макіяжі, тому будемо ночувати, щоб зраненько стати. Все встигнути зробити. Потім ми з Євою залишаємося на господарстві. От така дрібненька, так? Кущівка. Угу. Світло розв'язання. Угу. І починає квітнути. Ми магнолію посиділи. Угу. Це вже на другий рік ніхто не буде. Йдемо, підемося на гору. Я люблю цей пахні. Тоже смим. А як він називається? Угу. Він так гарно пахне. І тут колись був такий, як кущ мошок, чи як? Знаєш, такий дрібненький? Знаєш. Персикові. Такі піоновиді, що вони такі мають багато листочок. Зробив слово. Після дощику. Там подивимось на город. Що наші господинки посадили. О, і тут є така класна. Це бачимо, така стовбур має. Угу. Картопелька. О, вже починає цвісти. О, у вас така салата, я собі нарву. І рукола. Рукола є. Ось ці помідори. Не пополили. Та нічого. Салата, рукола, кропик. Капуста, диви вже, яка велика. Тарання. Тарання капусточка.
помідорчики. Та господиня, що скажеш, господиня? Та ці цибульки. Кабачки. Ви садили ці дені? Не любите? Мама посадила такі червоні. Сніжана бере. Якщо буде погода, так, буду засмагати. Я ніколи не любила. Ходити на сіно, бо мене все кололо, знаєш, така жара. А ми то сіно перевертаємо, то плюка летить, все це. О, агрус. О, божні, а що? А? Як агрус? Агрус краще, ніж смородина. Есіка. Вона зраділа, що її розв'язали. Отак, помити ноги літньому душику. Літній душ. Але краса. Такий спокій. Тваринки. Песик, котик. Зараз вже буде митися, лягати спати, бо зранку треба вставати. Небо захмарилось. Надіюсь, завтра буде погода. Ми дівчата собі покупляли такі сукні літні. Треба, щоб сонечко було. Кулетик наш. Рижик і Джесік. Джесіка. Завтра з'явою самі лишаємося, аж страшно, чесно кажучи. Але нічого, думаю, все буде добре. Але краса. Все таке зелененьке. Жабки квакають, пташки співають. Постригли і Олівію взагалі копія. Копія татка. Дівчата готуються до завтрашнього дня. Прасують собі. Ти твоя сестричка, так? Така маленька. Давай, деда. Ляля пішла купі-купі, так? Купі-купі, Ляля. А Єва хотіла тут гойди, так? А твоя дубка трошки цей завелика. І ми. Єва, ти поломиш? Ти вже завелика. Івонь, ти завелика вже дівчинка. Ти така сова. Єва її боїться. Дуже довгі віки має. Єва! Єва втікла. До завтрашнього ранку підготовлено, все підготувала собі, косметику, засоби для укладки. Дивимось, бабки. Дівчатка вже всі готуються. Олівії теж бантик причепимо маленький, так? Косилинку вже накрутили, тут локони фіксуються, зараз будемо робити макіяж. Так, перші красуні вже готові, бо й на хресна. Вони йдуть швидше, потім Маруся піде з моєю мамою. Можу. Вам пощастило, сонечко вийшло. Супер. Покрутись. Красунечка. Все, веселої забави, дівчина. Зараз твоя черга, будемо тебе малювати. Та викандрій. Буня, це Олівії, ой, долочка, ти вже завелика. Олівії, так. То Лялі маленької гойдалочка. Ти трошки вже за... Ще одна дівчина готова. Я по черзі всіх відпускаю. На, красуня. Покрутіться. Гарно. Пощекати. Яке хочеться? Все, веселий забав. Ha, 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 ha
сина залишуть. Ми будемо з тобою на господарстві, так? Хресна піде. Давай-ка, Андрій. Там. Там? Ще йдемо хресні, зробимо зачіску і все. Тато бавить. Добре, що сонечко вийшло. Що дощ не падає. І наймолодші наші гості також вже готові. Хресна Євина, Олівія в такому гарному костюмчику рожевому. Спайкай. А я Єву ніяк не можу вкласти. Наша хресна красуня йде вишивці. Вже зачіску свою. Я трішки відпочила від ранкової роботи і готую вечерю. Зараз приїде Олег. Я захотіла смаженої картопельки з зеленню. Також смажу кавачки. Зараз піду на город, там стільки зелені. Нарву кропику, салату, цибульки молодої. І приготую смачненьку вечерю. І буду потім чекати вже пляцків з весілля. Напевне, вони довго не будуть сьогодні, тому що зараз весілля вроді до 10-ї години. Думаю, 11-ті вони вже будуть. А я чекаю на весільний сирник. Він мені якийсь по-особливому смачний, саме з весілля. Трошки хмариться, але на дворі тепленько. Я вивкала спати і вийшла на природу. Тут така краса, неможливо сидіти в хаті. Якраз і сонечко вийшло. Трошки вітереється, але досить тепло. Перед тим, як ми їхали в село, заїхала в нову пошту, забрала посилочку. Впевнена, що більшість з вас знають цей бренд завдяки їх дезодоранту. Це є торгова марка Бабе, іспанська фірма. Якщо чесно, це є один з топових дезодорантів. Якщо ви спробуєте його і почнете ним користуватися, то вже не будете шукати йому заміни, бо це той випадок, коли продукт працює. Він дуже гарно захищає, не лишає плями на одязі, має легесенький аромат і абсолютно безпечний. Відкрию вам невеличкий секрет для того, щоб побачити результат антипреспіранту. Потрібно його наносити не зранку, а ввечері після душу на повністю суху шкіру. І наступний продукт, мій любимчик також, це є сонцезахисний флюїд SPF 50 захист. Дуже гарний, легенька текстура. Можна використовувати цілий рік, тому що шкіру потрібно захищати від ультрафіолетових променів і влітку, і взимку. Він в собі має гіалуронову кислоту, яка дуже гарно зволожує. Кремчик дійсно дуже гарно захищає. Це моя любов. Звикли, що засоби з SPF дуже жирні, такі важкі, але оцей флюїд, він надзвичайно легесенький, дуже навіть не відчувається на шкірі, дуже гарно зволожує, в нього дуже гарна консистенція, це однозначно тепер моя любов. Готувати вечерю, зараз татко приїде, йдемо на город, нарвемо цибульки зеленої, так? Цибульки зеленої. Так, зеленої цибульки пішли. Така гарна рукола, обожнюю рукола. Треба ще кропику до бульбочки, салатику. Сьогодні мала тина сіно, але вночі падав дощ і сіно все мокре. Єва, ходи до мами. Кроликів дивитись, так? Ні. Бачиш, скільки курочок тут є. Як курочки кажуть? Ко-ко-ко. Які кролики гарні. Якого кольору? Біленький. Пішли, Євуня, бо мама готує гамати. Гам. Зараз татко приїде. Пішли. Куди, Єва? Пішли, зайка, пішли. Господинька маленька. Скоренька, скоренька. Пішли. Йдемо?
Бач, бульбочка росте. Потім будемо копати її, збирати урожай. Так? Так. Так. Будемо копати бульбочку, картопельку. Ти пам'ятаєш, ми минулого року кукурудзьку тут збирали? Ти була така маленька. Ми тобі дали таку хустинку, і ти була така мамина помічниця. Мама. Так. Помічниця мамина ти була. Пішли, давай обійдемо кругом хати. Мама тобі ще покаже квіточки, тут гарні ростуть, трояндочки. Дивись, який кущик. Краса. Дати, а ти вже тут? Мама тут. Мама тут, і пасик тут, так? Дай додому. Страх номер один – це грім і гроза. Такі хмари надійшли, швидше би Олег приїхав. Я дуже боюся. Так, картопелька вже майже готова. Кабачки, зараз помащу майонезом з чесничком. Дам помідорку і буде смакота. Тут зараз робить рилочку зелені, цибулька. Кап-кап, дощик, та? Кап-кап, мама теж боїться. Куди? Йдемо звідси, бо я боюся. Я в шоці. Це якийсь град навіть. Чи то дощ? Дощ такий грубий. Привіт, великі мої. Скучав з татком? Скажи, люблю татка. Любиш татка? Кажи, вона так вже багато говорить. Моя пташечка. На старт, увага, руш, хоп! Ти моя мальоточка, Фр, пас. Але гремить. Моя дівчинка солодка. Явочка, моя май. Дубайська. Дубка. Нозі. Дубка. Нозі. Дам гамати. Спинка. Дам гамати. Ням-ням. Стоєм. Опа!